Вітаю вас, шановні телеглядачі, на телеканалі «Миколаїв». Середа, 8 лютого. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова і до новин. Ситуація на сході України залишається напруженою. Бойовики ведуть вогонь вздовж всієї лінії розмежування. За минулу добу зафіксовано 89 обстрілів, поранено 3 українських військовослужбовців. Ще 3 травмовані. Про це йдеться у зведенні прес-штабу АТО. На Донецькому напрямку зі 152 до 122 мм артилерії російського окупаційні війська обстрілювали Луганське. З мінометів різних калібрів, гранатометів та стрілецької зброї Авдіївку, Опитне, Троїцьке, Кам'янку, Піски, Південне, Луганське, Невельське, Зайцеве, Кам'янку, Верхньоторецьке, Новгородське. В районі Авдіївки по наших позиціях вогонь вів танк. По Луганському та Верхньоторецькому БМП. На Маріупольському напрямку з артилерії і мінометів противник обстрілював Талаківку, Мар'їнку, Чермалик та Гнутове. З мінометів загарбники вели вогонь по Новотроїцькому, а з гранатометів стрілецької зброї по Водяному, Павлополю, Лебединському, Широкиному та Березовому. По Павлополю вогонь вів БТР, а по Мар'їнці – снайпер. На Луганському напрямку окупанти обстрілювали наші позиції в районі Кримського зі 122 мм артилерії. З мінометів Троїцьке, Кримське, Попасне, Новозванівку, а з гранатометів великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї Новозванівку і Новоолександрівку. Новотошківське обстрілювали БМП. Загалом зафіксовано 89 обстрілів, 3 наших військових поранено, 3 травмовано. Представники цивільно-військового співробітництва Збройних сил України разом з волонтерами надають допомогу жителям прифронтового населеного пункту. Через обстріли хутір «Сокіл» опинився відрізаним від мирних територій, а люди – на межі виживання. Запит про допомогу жителям хутору «Сокіл» надійшов до військово-цивільної адміністрації міста Авдіївка. Військовослужбовці групи цивільного співробітництва разом з волонтерами зібрали продукти, засоби гігієни та відвезли до прифронтового містечка. Сумку вам оставим, там є з вами білье і покривало тепле. Ось, смотрите, видите, тепле покривало, одеяло. Спасибо, дай вам Бог здоровья. Вы будете иметь время, разберетесь. У меня сахарный диабет, и это у меня вторая группа была. И а это от диабета отрезали, гангрена началась. Подібну роботу військові та волонтери ведуть кожного дня. Протягом тижня обійшли усі хати, де залишилися місцеві мешканці. Переважно це літні люди або особи з інвалідністю, які не змогли покинути домівку навіть попри обстріли. Також через загострення ситуації місцеві жителі не мають змоги придбати ліки, яких потребують майже кожного дня. Я шахтер бувший, травмірований. Ну, у кожного своє мнення. З тими, з ким я зазванююся, вони настроєні так же, як і я, по-українськи. Ну, а многі смотришь, то все. Тому що вони смотрять російські канали, і у них зовсім, мабуть, каша в голові. Військові волонтери продовжуватимуть забезпечувати жителів хутору «Сокіл», доки в цьому буде потреба. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Активісти та екологи знов б'ють на сполох. Причиною непокоєнь став початок громадських слухань для жителів кількох районів області. Южноукраїнська атомна електростанція та компанія «Енергоатом» вкотре збираються підвищити рівень води в Олександрівському водосховищі. Багато років тема рівня води в Олександрівському водосховищі є проблемною для представників громадськості. Захищають Південний Буг і його історичну та екологічну спадщину – Бузький гард. Ми виграли суди, починаючи від Миколаївського району і закінчуючи Вищим адміністративним і Верховним судом України у «Енергоатома», у обласної ради і у Кабінету міністрів. Всі рішення були визнані нечинними, такими, що суперечать законам України. Унікальні місцевості регіональний статус змінили на національний. Законом України про природно-заповідний фонд забороняється в такому місці проводити будь-яку господарчу діяльність, яка може зашкодити самому об'єкту. Зараз вже знищені пороги, коли підняли рівень води вище 8 метрів. І зараз атомники вже не криються, а начальник управління капітального будівництва Южноукраїнського енергокомплексу сказав, так, дійсно, ми і острів Гардовий теж зальємо. Натомість там пропонували зробити музеї. Така позиція атомників обурила багатьох істориків та археологів. Адже саме цей острів є адміністративним центром Бугогардівської паланки.
Сьогодні ситуація така. Ми хочемо задушити нашу історію, наше козацьке минуле. Завтра дітям нашим ми навіть не зможемо показати, що це наші місця, що тут споконвіку жили наші козаки. Позиція місцевого населення неоднозначна, але дуже залежна через робочі місця. Але незважаючи на певну зацікавленість лише у цифрах або грошах, більшість забуває, що гіпотетична загроза діяльності атомної електростанції не лише у шкоді здоров'ю. Ганна Бадіна, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаїв. Миколаїв долучається до проєкту «Безпечна стоматологія». Для представників міських стоматологічних клінік організували курс відповідних лекцій. Проєкт стартував під егідою Асоціації служби організації інфекційного контролю, до якого мають змогу долучитися всі поліклініки, аби отримати диплом «Безпечна стоматологія». Першим етапом є відвідування тренінгу. Метою є боротьба з внутрішньолікарняною інфекцією. Це і профілактика, і запобігання цього явища. Це залежить від гігієни рук і правильної побудови того, що ми маємо на робочому місці у лікаря. Тобто, як він утилізує інструменти, як він їх дезінфікує, як він їх стерилізує. Наразі у Миколаєві немає стоматологічної поліклініки, яка б володіла дипломом «Безпечна стоматологія». Мы надеемся, что стоматологи будут заинтересованы в данном проекте, и мы ждем их звонков по телефонам, которые мы сегодня им оставили, для того, чтобы присоединиться к этому проекту. На сьогоднішній день, аби заслухати курс лекції, зареєструвалося 10 поліклінік. Зацікавилась проектом і обласна стоматологія. Проблема стоматології взагалі є одною з наймасовіших по відвідуванню пацієнтів. Звичайно, йде навантаження на приміщення, на обладнання, на все. Це дасть нам поглибити свої знання і покращити прийом хворих. Після курсу лекцій стоматології отримують сертифікат, який засвідчить відвідування тренінгу. Далі, якщо поліклініка буде відповідати всім стандартам СОІК, вона отримає диплом «Безпечна стоматологія». Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Діти з вадами слуху відвідали загальноосвітню школу номер 40. Як зустріли гостей, знають наші кореспонденти. В рамках проєкту працівники школи-інтернату номер 6 започаткували для дітей старших класів зустрічі з однолітками із загальноосвітних шкіл Миколаєва, аби вони не почували себе зайвими та швидше соціалізувалися. Для того, чтобы они вышли в общество, будучи подготовлены, имея социальные все навыки, чтобы максимально интегрироваться благополучно в общество среди слышащих людей и детей. Наши детки и слышат, и понимают все. А здесь было сложно из-за того, что как они воспримут это, как бы так бы подготовить, чтобы было интересно и нашим деткам, и ихним деткам. Ну, сложновато. Це не перша їхня зустріч. Восени учні загальноосвітньої школи номер 6 завітали до школи-інтернату. Сьогодні ж навпаки. Ми в гостях пригласили школу-інтернат. Ми для дітей, наші діти вже були у них в гостях, і вирішили зробити обратну просьбу, навіть не просьбу, а пригласити їх побувати в нас в школі. Ми вже побачили, як вони вчаться, чим вони займаються. Можна сказати, що діти такі ж, як і наші, як звичайні. Для гостей влаштували справжній квест, що складався з різних завдань і локацій. Вони ж, в свою чергу, із завзяттям виконували поставлені перед ними завдання. А головне – почували себе комфортно. Так, мені подобається робота. Ми розвиваємося такими працями. Мені так подобається, коли я разом з дітьми познайомився говорячими. Мені дуже приємно. Да, нам не нравится здесь. Не быстро приняла, очень хорошо. Да, нравится все. И задание интересное. Школярі розповіли, що діти дійсно відкриті для спілкування. Просто потрібно показати те саме зі свого боку. Да, в принципі, да, уже і этот ребенок розуміє, що ти з ним вже общаєшся, і я вже розумію, що я з ним общаюся, і все вже хорошо. Педагоги шкіл зазначили, що не збираються на цьому зупинятися, адже бачать позитивні результати. Та вже не тільки зі старшими класами, а й з молодшими. Євгенія Голубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
В Миколаєві відбулись тренування особового складу підрозділів оперативно-рятувальної служби на базі модернізованої теплодимокамери. В рамках заходу було проведено заняття із використанням спеціальних нових тренажерів. Навчання відбулись на базі модернізованої теплодимокамери, яка розташована на території аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС України у Миколаївській області. Спочатку вогнеборці пройшли смугою психологічних перешкод та подолали тренажери. За їх допомогою рятувальники відпрацювали дії при високій температурі, в умовах обвалення конструкцій, а також в складних забудовою приміщеннях. Також проведена модернізація теплокамери, в якій встановлено різні елементи перешкод. Це труба, похила поверхня, сповзаюча поверхня, різноманітні драбини. Весь особовий склад, який приймав участь у заняттях, з поставленою задачею впорався на оцінку добре. Також учасники тренування відпрацювали вправи у задимленому приміщенні. Так, в удосконаленій димокамері із використанням спеціальних світлових стробоскопів та димових машин, які заповнюють приміщення театралізованим димом, було відпрацьовано дії з пошуку та порятунку умовних постраждалих, які знаходяться в епіцентрі пожежі. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. На цю годину в нас всі новини, а ми зустрінемось з вами о 19:00 на телеканалі «Миколаїв».